Поплічники Олега Ляшка вкрали УАЗик з міської лікарні Фастова. В цьому певні бійці АТО і волонтери міста. Кажуть, що кандидат у Верховну Раду від партії Ляшка Василь Сулима взяв машину на ремонт і обіцяв відвести на фронт бійцям 72-ї бригади. Але коли цього не сталося, вояки звернулися з поясненнями до Ляшка. Нардеп обізвав їх тітушками і вимагав публічної розправи. Як за брехню у Ляшка полетіли яйця, чому нардеп утікав від активістів Фастова під прикриттям охорони і чому його більше в місті бачити не хочуть? Дивіться зараз. Фастівська громада, волонтери та бійці АТО вкотре переглядають відео з останнього приїзду Ляшка у їхнє місто. Оце регіоналівські сволочі, які присилають, як ти такий герой, яйцями розкидатися, на фронт іди, бери зброю і на фронт. І це він говорить бійцям, які пішли з фронту. Тітушок на вила! Тітушок на вила! А це він хоче мене на вила. Бійця 72-го бригади. 72-ї бригади. Люди певні, політика розлютила лише те, що вони хотіли піднятися на сцену і запитати в нього, де УАЗик, який належить містові, та який у них забрав нібито на фронт його однопартієць. Ми просили слова, а він сказав Ляшко, не пускай його, не буду нічого слухати. Тоді в Ляшка і полетіли яйця. Натовп уже заспокоїла міліція. Візьміть сепаратиста, пов'яжіть і відкрутіть йому яйця. Схопіть, покладіть його мордою в підлогу. Іди сюди, жлоб, іди сюди, жлобяря, іди сюди. Читай, що ти паняка, ти поняв під свого лицо, дурного. Той, хто так ревно захищає Ляшка і стоїть поруч з ним на сцені, звати Василь Сулима. Він є кандидатом у депутати в Раду від його партії. І саме Сулима, запевняють ТСН-фастівчани, вивіз от з цього гаража міської лікарні старе авто. Обіцяв відремонтувати та віддати на фронт 72-й бригаді, де здебільшого воюють хлопці з Фастова. Та вже другий місяць, як автівки, немає. Батьки фастівських хлопців питають, чому жоден з фастівських бійців не побачив жодної з цих машин. Ми приїжджали в АТО, ми бачили, на чому вони їздять. Стопа в поворота в нету. Востаннє УАЗик з лікарні та ще три автомобілі, які передали на фронт місцеві підприємці, бачили у центрі Фастова під прапорами Ляшка у середині серпня. А потім авто зі скандалом вивіз Сулима. Вона не оформлена документально. Ми ж ділом займатися будемо. Так займайтесь ділом. Так без документів, але під чесне слово, бо на добру справу міліція таки дозволила виїхати УАЗику на фронт. А однопартієць Ляшка пообіцяв керівникові військкомату доставити машину в 72-гу бригаду. Та ми вам відвідимо документи, любі, які ви дасте. Та ну нема проблем, нема, кібразі в цьому проблем. Тоді все було в робочому порядку. Депутат районної ради пропонує безкоштовно відновити автомобіль в наш важкий військовий час. На сьогодні, 1 жовтня, у нас немає жодних документів, підтверджуючих передачу цього автомобіля в зону АТО. Цей УАЗик, якому вже 24 роки та який не працював останній рік, комусь здається і дрібницею, додає голова РДА. Але відібрати його в Сулими тепер не так просто. В телефонному режимі від нього я отримав відмову із коментарем, що це вже коштує 30 тисяч гривень. В свою чергу фастівська міліція порушила кримінальне провадження за фактом вчинення шахрайських дій. Правда, підозрюваних у них поки що немає. ТСН показує правоохоронцям відео, на якому добре видно, хто ж саме вивіз це авто. Я не буду це коментувати відео. Я її перший раз бачу, чесне слово. Дійсно, треба було обсудити. Ну, як не знаю, що це мені підлили. Ну, поспілкуємося, тільки не зараз, і не при вас. Вам задавати запитання можна, знаєте, любі, а тільки відповідати на них, я повинен знати, що відповідати. А от в Сулими, схоже, слів не бракує. Покажіть відео, якщо це відео у вас є, що обіцяв 72-й бригаді. Все, я піднімаю руки вверх, значить, я його вкрав. А Ляшко під час останнього візиту Фастів вже тікав від народу з охороною. Виходимо так, Фастову привіт. Фастівська ж самооборона заявляє, Ляшка в місті більше не чекають. Сулима і Ляшко, якщо ви почувствували себе царьками, який був царьок, який уїхав в Ростов-на-Дону, поїдете туди же саме. Пропонуємо тур, туристичний тур. Я не погрожую. В Ростов-на-Дону, як воно вже зараз прийнято. Валентина Мудрик, Дмитро Орлов, ТСН 1+1.